13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Промисловий скид з Понінківської картонно-паперової фабрики зафіксували на території Житомирської області. Про це повідомила керівник управління екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації Оксана Ревенко. За її словами, на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішили ініціювати позапланову перевірку підприємства. Так, у Житомирі збираються вплинути на промислові скиди у річку Хомора. Як повідомив житель селища міського типу Першотравенськ Житомирської області Борис Муравський, люди почали звертатись до прокуратури та екологічних служб за допомогою. Живих організмів в річці як таких немає. Тобто там раніше була риба, там раніше була якась флорофауна, і зараз там немає. Тобто там навіть зілля по березі річки, воно не росте. Ну, за останній період, буквально останнього місяця, скиди в річку частішали. Тобто вони раніше скидали раз в тиждень, зараз не скидають 2-3 рази в тиждень. І причому скиди йдуть масштабно. Залежні тої речовини, яка йде, його можна назвати клеєм, можна назвати мулом, вона вже досягає до нашого перетину, до нашої греблі, десь в районі метра. Це є зафіксовано. Ми зверталися чергово до органів поліції, щоб вони якось попливали. Після того, коли ми побачили, що вони вплинути на ситуацію не можуть, ми почали звертатися до органів прокуратури, так само і до екологічних служб. Реакція з боку хмельничан, в нас все прекрасно, в нас всі аналізи в нормі. Ну, трішечки є відхилення, пробували, блокували їхню роботу, нам санкціонували те, що ми перешкоджаємо роботі підприємства. Ми робили мирні акції, мирні мітинги, тому що реакції як такої немає. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися з представниками Хмельницької облдержадміністрації та екологічної служби. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. До опівночі сьогодні можна зареєструвати шлюб у відділах державної реєстрації актів цивільного стану в 3 містах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть жителі міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. Вадим і Христина обрали для одруження день закоханих, як тільки вирішили побратися. Заяву подавали на початку січня. Зараз я прошу вас підійти до столу і присутності ваших друзів, ваших рідних, близьких. Так, спеціально вибирали дату, щоб спеціально 14-го розписатися. День закоханих, ми закохані, щоб було символічно. Начальник Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова в 9-й годині проводить третю шлюбну церемонію. Їх сьогодні буде 17. Сьогодні у день закоханих у Хмельницькому вирішили одружитися 17 пар. А послугою шлюб за добу скористалися 3 пари. Ця цифра з кожним днем зростала. По-перше, у нас пари почали подавати заяви ще в грудні місяці. Саме перша пара подала заяву 6 грудня, тобто вони вже, звичайно, розраховували саме на цей день. А були такі пари, які за наявності поважних причин, я маю право скоротити місячний термін, вони подали заяви вчора. І сьогодні, можливо, будуть такі пари, хай вони знають, що якщо вони очікують дитинку, якщо є спільна дитина, учасників бойових дій, діючих учасників, ми розписуємо в цей самий день, тому до опівночі ми сьогодні будемо 16-годинний робочий день у Хмельницькому драці раз у рік. Марина Зубова каже, заради кохання та поєднання доль можна й потерпіти. І доволі жваво це все проходить, навіть час і не замітає. Він так пролітає швидко, що навіть. І тим більше, що дійсно молодята є. У нас минулому році до 10-ї години вечора йшли молодята. Уже, правда, потім одна пара в 11 годин вечора прийшла, подала заяву. А так, насправді, є, люди ходять по відділу, цікаво, весело, святково. Заяву на одруження цього дня приймають також урочисто, каже начальниця драці. Подача заяви буде теж проводитися в такій от урочистій гарній церемонії, в залі. Тобто це буде згадка нареченим і молодятам на все подальше життя. Акція «Кохання поза часом» у Хмельницькому проводиться вдруге. Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом, двом закоханій парі
в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, після місяць, коли пройде місяць після цього. Рекордна кількість пар у День Святого Валентина у Хмельницькому брала шлюб у 2008 році, каже Марина Зубова. Тоді День закоханих випав на вихідний і за день одружилося 38 пар. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Концерт «Music of Love» підготували до Дня Святого Валентина у Хмельницькій обласній філармонії. Академічний оркестр приготував нову програму за участю артистів балету, ансамблю «Козаки Поділля» та солістів філармонії. На сцені обласної філармонії репетиція нової програми. Анна Попова виконує еспаньолу, автор Вінченцо Ді К'яра. Буде відкривати концерт Джордж Гершвін «Рапсодія ін блю», солістка Мирослава Слесар. Така різноманітна програма відомих композиторів світової класики. Це і Йоган Штраус, як я вже назвав, Джордж Гершвін. Також Офенбах, буде звучати Джоакіно Россіні. У концерті солістки філармонії Ольга Абакумова з Анною Поповою дуетом виконуватимуть баркаролу Жана Офенбаха з опери «Лакме». Програму підбирали спеціально до Дня закоханих, каже Ольга Абакумова. Програма підбиралася так, до Дня закоханих. Чому саме так? Тому що всі твори, які в цій програмі, вони відносяться, скажімо так, до нашої любовної тематики, до теми почуттів, висвітлюється в кожному творі. Тому я думаю, що буде всім цікаво. Початок концерту о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Нічну екскурсію «Love in Art» до Дня закоханих підготував Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила наукова співробітниця закладу Ольга Нікітіна. За її словами, у Валентинову ніч на відвідувачів чекає оповідь 14 історій кохання відомих українських художників і музична програма. Початок о 19:00. Це історія кохання між художниками, це історія кохання взагалі еліти митців українських. Як вони зустрічали один одного, як взаємно надихалися і які, власне, були продукти їхніх світлих почуттів. Отож, якщо хмельничани хочуть долучитися до сучасного українського мистецтва та пізнати, які амурні історії супроводжували становлення українських митців, вони прийдуть обов'язково до нашого музею 14 лютого. Сьогодні в 11-й годині в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочались змагання з легкої атлетики в приміщеннях. Повідомляє суддя змагань, заслужений тренер України Вадим Крушинський. За його словами, до участі запросили дітей 2007 року народження. У програмі біг на короткі і середні дистанції, стрибки в довжину, висоту та потрійні. Наша знімальна група працює на чемпіонаті області, і ми повідомимо подробиці в наших наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 17:00. Побачимось!